Хочеться сказати, що цинізм рашистів просто не має меж. Ось як у пропагандистів прокоментували вчорашні ракетні удари по Вінниці. Одне з їхніх видань написало, що вони атакували будинок офіцерів, де на час вибухів нібито проходила нарада. До військових об'єктів вони приписали також офісний центр, медзаклад та заповнену цивільними площу. Цікаво, яку військову посаду мала загибла дівчинка Ліза?